Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговоримо питання комунікації у журналістському середовищі. З нами експерт з питань піар, реклами та масових комунікацій Владислав Малько. Пане Владиславе, я вас вітаю. Власне, перше питання. Буквально днями ви презентували таку платформу комунікації, як Блокпост. Що це, яка мета створення? Доброго вечора. Давно вже у нас у місті не було таких місць, де можна було зібратися, поспілкуватися і, можливо, знайти якесь рішення на якісь гострі питання. Ми б хотіли, щоб журналісти, блогери, лідери думки громадської мали таку можливість зібратись і в неформальній такій обстановці знайти якесь рішення, може підняти якесь питання. Бо, на мій погляд, вже багато часу четверта влада у нашому місті не зовсім така, як так вважають, у нас ЗМІ або симпатизують до якогось політика, чи до якоїсь гілки влади, чи ще якісь питання є до ЗМІ. Але коли разом з блогерами, з лідерами громадської думки, вони можуть зустрітися без яких там директорів чи там без власників каналів, вони, мабуть, зможуть більш відверто відповідати на якісь запитання, чи, можливо, гостріше їх піднімати. А коли разом з блогерами, з людьми, які думають про майбутнє нашого міста, мабуть, це було б дуже доречно. Я вважаю, що через деякий час з цієї платформи можна було б створити якісь робочі групи, якісь візійні групи, які міркували про майбутнє міста. Бо я вважаю, дуже багато ми спілкуємося на тему актуального, але зовсім забуваємо про важливе. От ці два терміна, я чув їх від одного такого науковця, як це не весело звучить, його фамілія Нікітін. Так, однофамілець. Да. І в нього таке, по батькові він африканич, він наш, він з Києва, це відома людина, він футуролог. Урбаніст – це людина, яка піднімає ці питання. І це він піднімає таке питання про важливе і актуальне. Бо ми дуже багато розмовляємо про міст, але ми не думаємо, що забуваємо про те, що міст – це лише один із пунктів в наших проблем транспортних, магістральних. Ви маєте на увазі новий міст і його реконструкцію? Новий міст, його реконструкцію. Зрозуміло. Це міст, це аеропорт. У нас дуже багато таких інфраструктурних якихось елементів, які треба вирішувати, проблем. Так? Я вважаю, що якщо ми будемо залучати до цих наших робочих груп фахівців, з мостобудування, людей, які знають, що таке урбаністика, які знають, що таке проблеми громадського транспорту, ми спільно могли б якісь приймати рішення. Можливо, не проєктні, але візійні, що ми хотіли б бачити. Те, що ми хочемо бачити в нашому місті, як воно може змінитися. От для цього вся платформа, і ми її придумали. Які ще думки звучали на першій зустрічі? І взагалі, яка була атмосфера першого блокпосту? Перший блокпост був презентаційний, тому ми хотіли
звернутися до журналістів більш до їх совісті, так? Тому ми запросили такого відомого фахівця з НЛП, таку людину, як... Нейролінгвістичне програмування. Так, да, Френк Пюселик, який знає силу слова. І от це він таку годинну лекцію, промову, ну, зробив до журналістів, до блогерів, що не забувайте, що ви четверта влада. Саме від вас, от цей, ну, є очікування від вас. І не забувайте про це, бо майбутнє, воно залежить від вас в першу чергу. Ви трошки про це згадали. Можете зараз більш докладніше розповісти, яка, на вашу думку, на сьогоднішній день є комунікація між журналістами, між блогерами всередині Дніпра? Чи на достатньому вони рівні, чи не на достатньому? Ну, я вважаю, що не на достатньому рівні, хоч вони між собою спілкуються, і про це казали ті люди, які прийшли. Ну, один з... людей, який у тому числі працює на вашому каналі, це В'ячеслав Поєзнік. Він сказав, що, ну, а кажіть мені, ну, чи ми не можемо самі десь зустрітися і пиво там випити, журналісти між собою? Ми можемо, ми це іноді робимо. Але це робиться не системно, це робиться, ну так, люди проводять час. Так. Але якщо не тільки проводити час, але ще й обговорити якусь проблему, ну, щоб був модератор чи фасилітатор, який проводить її, піднімає, до проблем, до обговорення приєднуються фахівці, то мені здається, таке обговорення буде більш дієвим. А якщо після цього обговорення можна буде підписати якийсь меморандум, чи звернення до влади, чи звернення до якихось там, ну, до якогось кола людей впливових, або це коло сформувати наглядову раду якусь, то тоді, мені здається, це буде більш гостріше, більш актуальне. Ну, а як ви вважаєте, взагалі журналісти Дніпра та й України загалом мають займатися всіми проблемами взагалі, чи потрібно ділити все-таки проблеми, скажімо, інфраструктури, про яку ми говорили, проблеми освіти, проблеми культури, проблеми комунікації, таке інше? Ні, зрозуміло, я вважаю, що, ну, у всіх професіях не може бути унікального спеціаліста. Якщо є там фахівець з освіти, то це не людина, яка може бути експертом і в викладанні, і в адміністративній праці, частині, там роботі, так, і, ну, там гранти за освіту. Це все люди, які мають там певно як направлення. Так і журналісти, вони, ну, хоч вони там і працюють, може, там 30 років і ще більше. Вони можуть бути фахівцями з якого напрямку. Ну, де більше спілкуються, ну, важко дуже бути фахівцями з усіх напрямків. Це, ну, це зрозуміло. Але є, я вважаю, якісь важливі для міста питання. І я думаю, що місцева журналістика, вона вже автоматично є, більше журналістів є фахівцями. Бо вони бачили, як було там при Івану Івановичу Куліченку, як було там, да, при Миколі Швеці, чи як зараз там при Філатові, вони мають, ну, порівняння можуть зробити. Бо десь погано було там, десь краще було там, десь тут краще, десь і можуть порівняти, і зробити якісь, ну, побажання, який був, повинен бути майбутній мер. Ну, я, може, вважаю, що мабуть, він новий так буде, дуже важко буде меру, який зараз є, переобратися наступного разу, бо дуже багато питань до нього, але є критерії. І ці критерії, можливо, блогери чи лідери суспільної думки, вони, ну, і журналісти, вони можуть самі напрацювати. Разом зустрітися, це вже такі, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо, ми сформуємо громадський попит, ну, тоді буде зрозуміло, чого ж хочемо ми.
Я вважаю, що журналісти, вони якраз знаходяться, та блогери знаходяться у фокусі проблеми. Вони бачать, вони чують, вони спілкуються з громадянами, вони читають Фейсбук, соціальні мережі. І ми всі люди, які там спілкуємось, ми можемо сформувати свою думку і ділитися нею. З вашої точки зору, хто є більш вільним та більш інформований? Все-таки це блогери чи це журналісти? Я думаю, не дуже можна так узагальнювати. Тому що і серед людей, які там активісти, там лідери думок, серед них теж є люди, яких не можна блогерами назвати, бо в них немає якогось там великого охвату. Є у нас люди там, як Дзюба, да? Скільки він зробив запросів на доступ до публічної інформації, і оприлюднив. Ніхто стільки не зробив. Але якщо подивитись, наскільки у нього людей, які підписані на нього, це не дуже багато людей. Але підписані ті, хто це дуже, влада, я вважаю, там його читають, так? Журналісти його читають. І на нього посилаються. Але сказати, що він блогер, ні. Але ми знаємо, я як спеціаліст піар знаю, що є такі специфічні групи, на які можна посилати сигнал інформаційний, якусь інформацію. І резонанс від цієї інформації буде, може, більший, ніж якщо цей сигнал піде звичайні маси до людей. Бо для людей, можливо, це не важливо. Вони звертають на цього увагу. А якщо це доходить до мера, до заммера, він розуміє, що цю інформацію побачили журналісти, ще хтось побачив. Це симптоматично, це сигнал. З вашої точки зору, що більш є небезпечним для журналіста та для блогера? Для блогера, можливо, в меншій мірі. Це цензура чи це самоцензура? Оскільки ми знаємо, що абсолютної, скажімо так, свободи слова немає, на жаль, в жодній країні світу. Я так вважаю. Самоцензура, мабуть, страшніше, тому що журналіст не може зробити через ЗМІ, на якому він працює, він може відверто бути у Фейсбуці там, чи в мережах, да, соціальних. Тому якщо він продовжує цю цензуру, яка в нього на каналі, що робити, ще цензурувати сам себе в рамках редакційної політики, отут я вважаю, це симптом. Це не дуже. Це хвороба суспільства. Це тоді людина вже має скривлення професійне. В ідеалі, яким ви бачите блогпост у майбутньому? В ідеалі, я вважаю, щоб він вже працював, можливо, навіть без тих людей, які його запустили. Ми вважаємо, що було б дуже доречно знайти людей, яких приваблює цей формат. Ми би хотіли, щоб цей формат був не прив'язаний до арт-квартири, там це таке місце. Ми побачили, що по формату неможливо робити, знаєте, ведучий на сцені, це повинно бути круглий стіл. От ми сидимо всі разом, і немає якогось лідера чи ведучого, модератора, який має якесь право. Модератор може є, але він на рівні з усіма. Про це я мрію. Це я хотів би ще бути. А поки ми будемо, мабуть, формувати цей експертний простір, це коло, хочемо запустити такий прес-майданчик на власному приміщенні. Це якісь панельні дискусії, можливо, будуть тематичні. І з них, можливо, ми зможемо перейти і вже і до цього прес-клубу, як можна його назвати. Так що це завдяки цій презентації ми побачили, які складнощі є. Хлопці, журналісти, дівчата, вони в кулуарах і в мікрофон нам свої побоювання виказали. Ми бачимо, що вони ж не хочуть бути
інструментом якоїсь політичної платформи, яка б завдяки їм робила свій піар. Тоді треба, щоб ці люди могли самі висловлювати і теми формувати у тому числі. Чи буде це така закрита група, чи до неї може доєднатися будь-хто, у кого, грубо кажучи, є там 30 підписників на Фейсбук? Ні, мабуть, я би хотів, щоб це було за запрошенням. І можливо, щоб ми ці запрошення обговорювали з тими людьми, які будуть приходити, бо я вважаю, тоді ми ідею експертності ми загубимо. Я думаю, що є декілька прізвищ, які автоматично вже заслуговують до того, щоб там бути. Це журналісти, це блогери, це люди, які інтересні, які вже формують думку суспільну. Тому почну з них, а ті люди, які невідомі, але шукають, вони можливо будуть гостями, але більш слухачами, аніж безпосередньо будуть впливати на дискусію. Окрім цього, давайте поговоримо про інше питання. Ви є адміністратором групи у Фейсбуці, досить популярної «Освіта Дніпра», соціальна взаємодія. З якими проблемами найчастіше до вас звертаються підписники? Про що пишуть взагалі? Ой, це сезонне явище. Сезонне явище. Коли починається навчальний рік, то теми – це побори в школі, це там кошти на навчання, це готовність шкіл до навчального року, а більш там всередині дуже було актуально десь півроку тому та на початку того навчального року наступного, попереднього року була тема булінгу дуже актуальна. Тоді якраз приймали закон про булінг, і тоді дуже багато про це було обговорення. Так що це різні питання. Так що, а саме гостріше це зрозуміло, це питання оснащення шкіл, фінансування шкіл, бо вони випливають такі, коли кожного року приходять батьки до шкіл і їх йде призив там, щоб вони збирали гроші. Я вважаю, що це недоречно. Я думаю, що за законом у нас саме міська влада, вона фінансує заклади у місті, і тоді всі питання до неї. Тобто, коли хтось недавно, один відомий народний депутат «Слуги народу» дебілами назвав батьків за те, що вони не знайшли по 100 гривень, не скинулися і не купили нові люки в 55-й школі, коли він туди прийшов. Але він же вибачився, тому що забувається такий момент, що ці 15 чи 20, вони там різняться інформація, ваш канал там був, бачив ці 15 люків, яких не вистачає. Я вважаю, що це проблема директора, як адміністратора, який повинен був написати в департамент заяву. І це питання департаменту і міської влади. Це їх прокол. А в цій ситуації назвемо конкретне прізвище. Це Максим Бужанський, депутат-мажоритарник від Дніпра. Ви схиляєтесь більше до чиєї точки зору? До його? Чи все-таки він правильно, можливо, сказав, але не в тій інтонації, або він сказав неправильно? Ваша думка з цього? Моя думка, що його слова... Його слова – це показник того, що в системі не розуміють. Якщо народний обранець каже, що дебіли батьки, то він не розуміє, як це повинно функціонувати. І як до нього донесли, що це питання не батьків. Він дуже необережно висловився, як для себе, як для діючої влади, як для нової монопартії. Дуже необережно.
необачливо. Це, як це повинно функціонувати? По-перше, це був, він повинен був, якщо звинуватити, то там мера міста, не знаю, там, там голову департаменту, зама мера профільного. Це їх зона відповідальності. Це не те, що вони там винуваті, що вони не купили. Да? Це можна так спекулювати на цьому. Це зона відповідальності, є таке поняття. Зона відповідальності директора. Він повинен був сказати, що це за директор, який це не зробив. А вже потім, коли директор написав, а департамент відмовив, казати, що це департамент винуватий. І якщо і тут не знайшлися гроші, от тоді, коли це системно, коли ми бачимо, що не вистачає грошей, тоді можна сказати, давайте, шановні батьки, а давайте зробимо фонд по закону і зможемо всі профінансувати. Або звернемось до депутата міськради, або знайдемо до якийсь фонд, або якогось мецената знайдемо. Будемо шукати. Ні, це всі законні методи, вони є. Але ну, треба ж не ставити з ніг на голову, так же? Тобто він просто ну, показав, що він ну, чи не розуміє, чи не хоче розуміти, як працює система. Це треба робити за законом, а не тому, що там комусь там заваганка у когось є, що треба швидше, щоб це зробили. Так, я от, до речі, спілкувався в Любліні з одним з одною людиною, який був замміністра закордонних справ в Польщі. І це в Польщі, в Любліні. В Польщі, в Любліні, на конгресі, так. І ми спілкувалися з однією проблемою системною, яку ми хочемо тут збудувати в Україні, з ресурсизацією ветеранів. І він, це людина, яка працювала у владі, він сказав, я анархіст за духом. Я не вірю, що держава може швидко допомогти. І я б такий, що я би пішов би на вашому місці і спілкувався б з донорами, з меценатами і там шукав би гранти, а ще краще, навіть не гранти. Оця проблема ветеранів – це проблема суспільства. Я б звернувся до суспільства. І я думаю, як це було у вас, коли почалась війна, і це суспільство зробило все, щоб у армії з'явилась там одежа, так? І там медичні. Це необхідне. Все да. Необхідне. Це зробила не держава. Це зробили люди, волонтери. Зверніться до них, вони вам допоможуть. Я в це вірю більше. З цієї сторони, так. Мабуть, так і є. Мабуть, скоріше зробити це самим. Але риторика, тон, да, звернення, ну, вони були, це точно були вони недоречні. Ну, все-таки, давайте повернемось до вашої групи у Фейсбуці «Освіта Дніпра. Соціальна взаємодія». Поділіться, можливо, досвідом, можливо, секретом, як з групи, там, грубо кажучи, де 10, там 20 підписників, зробити групу, де є, якщо я не помиляюсь, близько 20 тисяч на сьогодні. Ну, пошти, да, так, десь так, 18, от чекаємо, буде. Ну, я вважаю, що це просто плідна праця тих людей, які це роблять. У нас за весь час нашої роботи, ну зараз у нас 4 адміни, 1 модератор, ті чи іншій мірі вони або активні, або ні, але у нас за весь час було 9 людей, адмінів та адмодераторів. І кожний, це, я кожному з них ну, дуже зобов'язаний, бо для групи, група не моя, вона наша. Кожен вклав своє частинку свого серця в групу. Навіть ті люди, які на нас, деякі з них образились, хтось пішов, бо вважав, що наша праця, можливо, ну, ми інакше повинні працювати, погляд інший. І із нашої групи, ну, наша була, мабуть, перша в місті про освіту, але ще дві групи народилося освітніх із нашої групи самостійні. Да, вони поменші, вони специфічні, бо вони кожна орієнтується на ту людину, яка там адмін. Вони, ну, ми всі не ідеальні, але, ну, мабуть, тому що ми були перші, і тому що у нас були люди, які ну, зробили групу достатньо відомою завдяки,
якимось темам скандальним, іноді гострим, іноді ми робили те, ну, дівчата публікували теми просвітницькі, які права мають батьки, там, вчителя і інше. І оцей, мабуть, і є успіх, бо ні одна з наших публікацій ніколи не проплачувалась, реклами не було. Там деякі платні у нас були услуги, але це були услуги якогось там, нам зверталось раз чи два там комерційні структури, там перекладачки курси перекладання до нас якось звернулись. Ну, ми на цьому не робимо бізнесу, бо ми не структура. Ми самостійні люди, фізичні особи. У нас немає юридичної, поки ми не зареєстровані. Зараз ми тільки реєструємось як громадське об'єднання. Тому, ну, коли може буде, тоді може у нас з'являться якісь там. А так, да, це вклади лише інтелектуальні тих людей, які це публікують. І зрозуміло, це ті люди, які в групі. Якби не вони, якби ці люди не довіряли нам, не приносили свою біль, не приносили свої проблеми нам до групи, то її не було б. А, ну, це означає те, що група людям потрібна. Лишається у нас обмаль часу. Ви згадали про таку проблему, як побори в школах. Так. І в тому числі у вашій групі про це багато пишуть. Як, з вашої точки зору, боротися із нею? Ну, як боротися? Я вважаю, що це зона відповідальності влади. Влада потрібна на це звертати увагу, а у нас влада замовчує цей факт. Ну, це зовсім це непопулярна тема для влади. А для центральної, міської чи взагалі для влади? Для міської. Бо для центральної то чого? Центральна далеко, і вона не в зоні відповідальності кожен окремий навчальний заклад. Це вони фінансуються за рахунок місцевих бюджетів. І тому зрозуміло, що це більш проблема департаменту. А департамент мовчить, боїться, ну, не хоче піднімати це питання. Але є законні методи, це коли фінансується департаментом, містом. Якщо люди хочуть допомагати, є законні методи. Це або фонд треба робити, це законний фонд, благодійний фонд. Реєструвати його і на нього офіційно, або робити внески на казначейство цільовим призначенням, там, на там, закупку парт чи на закупку ще чогось. Це законні методи є, про них всі знають, але ніхто не хоче. Бо жива копійка для всіх вона ближче. А як можна тиснути на департамент? Ну, я вважаю, що департамент повинен тиснути депутати та батьки. Та ви, журналісти. І чим більше таких проблемних репортажів буде, я вважаю, тим менше ця проблема буде. Що ж, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з експертом з питань реклами, піар та масових комунікацій Владиславом Малько. На все добре.